Завжди центральне місце у палаці займає, звичайно ж, великий зал. Його по-різному називають – столовий зал, а коли це замок був королівська резиденція, то, звичайно, це був тронний зал. Власне, тут відбувалися різні прийоми, тому-то і у музейному плані ми також зробили аналогію з тронними чи столовими залами. Зазвичай тут були портретні галереї. Як правило, це були галереї з родини, а також державні діячі. Маємо цікаву деталь з фрагментів опису нашого палацу. Власне, в цьому залі згадується, що немає портрету Хмельницького і Коніцпольського. Це початок XVIII століття. З історії ми знаємо, що ці дві постаті були непримиренними ворогами за життя, а після смерті у сусідній резиденції, де кожен бував неодноразово, їхні портрети знаходяться у головному залі. Тому-то ми і розмістили тут серед інших державних діячів Європи 17-го, початку 18-го століття портрет Богдана Хмельницького. Це дуже рідкісне зображення, і воно в нас у копії. Оригінал зараз знаходиться у Польщі, у муніципальному музеї Тарнова, а зазвичай знаходився у Підгорецькому замку і є там описаний. Тому-то ми зупинилися і на цьому зображенні. Серед інших портретів в нас також є портрет Петра І, Карла XII і, звичайно ж, Івана Мазепи. Це таке дуже цікаве поєднання з монастирської хроніки Золочівського Василіянського монастиря. Ми знаємо, що 1715 року наші землі були страшно знищені і московськими, і шведськими військами. На той час господарем нашого замку був королевич Якуб. І Петро І, і Карл XII зверталися до нього по допомогу, очікували на підтримку його численного війська, і кожен обіцяв йому королівську корону. Ну, але історія йшла своїм шляхом. Тому, власне, в нас тут такі цікаві портрети. Є і інші речі, атрибути того часу, представлені у цьому палаці. За кожною річчю тут стоїть своя історія. Тут є предмети з відомої, скандально відомої колекції Миколи Тимченка-Островерхова, одного з найтаких більших колекціонерів Львова радянського часу. Тут навіть паркет цікавий, по ньому ходив свого часу ще митрополит Шептицький. Ну, а в часі ремонту на початку 3-го тисячоліття його викинули з митрополитчих палат, і Борис Григорович Возницький, зазвичай, як він це робив, він це все забирає, і сьогодні паркет з митрополитчих палат частково лежить по наших залах. І інших багато цікавих речей тут є.